Генштаб Украины сообщает, что на армянском направлении у административной границы Крыма со стороны России возле пропускного пункта Чонгар появилась установка «Град». Російські військовослужбовці здійснюють демонстраційно-провокаційні дії поблизу адміністративного кордону. Так, сьогодні, починаючи з 14:15, на Джанковському напрямку механізована рота на автомобілях прибула та розгорнули бойові порядки. Нині проводять інженерні заходи. Буквально в 2 кілометрах від пункту пропуску Чонгар. Такі самі дії відбуваються і на армянському напрямку, де в районі пункту пропуску Каланчак на відстані від 500 до 1000 метрів від лінії адміністративного кордону між Херсонською областю та окупованою територією Криму російські військовослужбовці так само проводять заходи з інженерного обладнання позицій. Їх так само до 100 військовослужбовців. Ми посилюємо наші можливості на південному напрямку. Вже проведені наручні відповідного угрупування, а частини продовжують проводити у підвищену бойову готовність.